Вітаю вас. В ефірі програма «Громадська приймальня», у якій ми обговорюємо актуальні проблеми сьогодення. Гість нашої студії сьогодні – директор обласного виробничо-комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства «Рівнеоблводоканал» Андрій Карауш. Вітаю вас, пане Андрію. Ми працюємо у прямому ефірі, тому запрошуємо наших глядачів долучитися до розмови. Запитання до гостя студії приймають за телефоном 230016. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, уже можна підвести перші підсумки роботи підприємства за півроку? Адже цього року на підприємстві було дуже багато новацій. Так, можна сказати, що за півроку, тобто вже за 9 місяців, підприємство повністю підготувалось до роботи в осінньо-зимовий період. Було проведені всі планові роботи, як по капітальному ремонту, так і по поточному ремонту, і мереж, і обладнання. Але, звичайно, що найголовніша економічна складова, на жаль, за півроку не радує. І можна констатувати, що підприємство закінчило півріччя зі збитком майже в 6 мільйонів. Тобто, причина цьому, звичайно, не відповідність тарифів тим витратам собівартості. І на сьогодні тарифи покривають лише 67 по воді, 68 по водовідведенню. Але ще раз повторю, що ті планові роботи, які були заплановані, ремонтні, і готовність обладнання мереж до роботи в осінньо-зимовий період були повністю виконані, і ми з певністю дивимося, що ми забезпечимо стабільне водопостачання рівнян і як мешканців, так і підприємств. Ми, рівняни, добре пам'ятаємо той час, коли вода у нас подавалася за графіком. Нині ми можемо мати воду цілодобово. Відповідно, це і витрати, і енергоносії, і капіталовкладення. Натомість з'явилася інформація, але все це кладеться на плечі споживачів, так? І натомість з'являється інформація про те, що боржник, з боржниками ви тепер будете працювати по-новому. Яка це? Що це за метод роботи? Чи справді налякані рівняни от такою інформацією про те, що у боржників будуть забирати майно? Ну, по-перше, рівняни не повинні бути налякані. Рівняни повинні своєчасно сплачувати за послуги, які надає підприємство. І жодних заходів примусового стягнення заборгованості тоді просто відпаде потреба. Але ті споживачі, які все-таки допускають заборгованість, і не реагують на таку поточну роботу, на попередження, на нагадування по телефону, на різну, на обход контролера. Тобто, то ми, звичайно, вимушені застосовувати заходи претензійно-позовного впливу. Тобто, коли ми отримали рішення суду про стягнення заборгованості, виконання рішень судів покладемо на Державну виконавчу службу. І коли ми судовий наказ передаємо на виконання, то державний виконавець при накопиченні за даним боржником певної суми, а це 10 мінімальних зарплат, тобто на сьогодні 11 тисяч, він має право вжити такий засіб, як арешт та послідуюче вилучення і реалізація майна в рахунок погашення заборгованості. Тому це не є новизною, це закон про виконавче провадження, який надає змогу державному виконавцю застосовувати саме такі заходи. На сьогодні йде робота з такими боржниками, я не скажу, що їх масовість з такими великими боргами, але от в нас в роботі 440 абонентів, де заборгованість більше 10 тисяч. Тобто це ті потенційні мешканці, споживачі, до яких можуть бути застосовані саме заходи по арешту і вилученню майна. Тому, в першу чергу, треба йти на контакт з державним виконавцем, йти на контакт з підприємством, з абонентською службою і врегульовувати свою заборгованість. Звичайно, ми розуміємо, що за один день її не можна погасити, але коли йде бажання споживача розрахуватись, то, звичайно, ми дослухаємося, йдемо на зустріч до цього. Тобто, ви дослухаєтеся, і це можна зробити як? Поетапно, реструктуризувавши борг без певних звичайно, санкцій. Це система реструктуризації боргу, і ніяких відсотків підприємство не нараховує. Тому це лише бажання споживача врегулювати ці боргові відносини із підприємством. Ще один вид роботи з боржниками – це поквартирне відключення їх від водопостачання. Які результати дає така робота?
Ну, звичайно, коли споживач залишається без такого послуги, як водопостачання і водовідведення, то перше, що робить він, це гасить борги. І, як показує практика, при відключенні відсотків 30 боржників сплачують ще в момент, коли бригада відключення приїжджає і розпочинає роботу. Інші 70, вже якщо допустили те, що квартира відключена від надання послуг, це 2-3 дні і йде погашення цієї заборгованості. Звичайно, що такі крайні заходи потребують значних витрат. І, по-перше, наприклад, з 20 квартир, які є в плані на відключення, наприклад, ми можемо відключити 1-2, тому що технічно не в кожному будинку можна застосувати такий захід. Крім того, внутрішньобудинкові мережі, їхній стан також не дозволяє подекуди, а то й зачасто застосувати саме таке відключення. Тому ми дуже обережно підходимо до відключення, але до найбільш злісних все-таки застосовуємо, і це дає дуже хороший результат. І все-таки, який найбільший борг накопичився у споживачів Рівного? Є така інформація? У нас є яскравий приклад, квартира по вулиці Дубенській, де борг сягає більше 41 тисячі гривень. Звичайно, цей борг, коли ми проаналізували, чому він виник, то в абонента немає лічильника і прописано 8 чоловік. Тобто щомісячно цей борг збільшується. І саме головне, що частина мешканців в цій квартирі, вони не проживають, тобто виїхали на заробітки і залишили на, як то кажуть, на самотек свої комунальні платежі. Тому це зараз квартира, їй припинено подання послуг, і, на жаль, звернень до врегулювання від самих мешканців даної квартири не було. Тобто можна звернутися з таким проханням до мешканців Рівного, перш ніж кудись виїжджати, приведіть до ладу усі свої комунальні платежі і подбайте про засоби обліку. Засоби обліку – це перша, першочергова задача. Тобто 100% оснащення обліком буде запорукою тому, що люди не будуть нарощувати борги. Тому що нарахування буде йти саме за ту кількість води, яку людина спожила, а не по нормі. Тому ставте лічильники, коли ви плануєте віджати на тривалий термін, правила надання послуг дозволяють, зателефонувати в абонентську службу або написати заяву. І якщо немає лічильника, то послуги тимчасово будуть припинені. Коли ви повернетесь, послуги будуть відновлені. Але ще раз повторюю, що зі своєю заборгованістю з комунальними платежами треба працювати, і треба їх просто контролювати. Якщо говорити про нове у діяльності Рівнеобводоканалу, то це, скажімо, оці квитанції, які приходять усім споживачам. Вони дійсно нового зразка і вже самі собою передбачають сторінки розрахункової книжечки. Як допомогло у розрахунках от така новація? Дивіться, ми свідомо відійшли від абонентських книжок, тому що ми дублювали, ми розносили рахунки, друкували і друкували книжки і роздавали абоненту. Коли ми порахували, що йде дублювання, ми вирішили відмовитись від абонентських книжок і запровадили таку форму як рахунок, де зібрана вся інформація, яка потрібна абоненту, і вона дуже зручна в використанні, коли абонент заповнює поля і в будь-якому відділенні банку може оплатити. І найголовніше, що рахунки, а ми їх щомісячно друкуємо, розносимо майже 90 тисяч, тобто 90 тисяч абонентів отримують щомісячно інформацію про те, що ви спожили послуги, потрібно заплатити. Тобто це саме є ще тим одним інструментом систематичного нагадування про необхідність сплати послуг. Він є зручний, там є вся інформація, є всі телефони, не треба носити за собою кучу паперу, а для підприємства це економія в першу чергу коштів на друк книжок, тому що це були досить значні кошти. І в принципі це зручність для оператора абонентської служби, який заносять відповідну інформацію до абонентської бази.
Ми живемо в інформаційному суспільстві, і, звичайно, ваше підприємство, як і всі підприємства України, має свій офіційний сайт. І всі споживачі можуть за будь-яку інформацію там знайти. Разом з тим і розрахуватися на сайті облводоканалу, абонент може здійснити проплату за послуги. Втім, як кажуть наші глядачі, не завжди можна зайти, ввівши прізвище і особовий рахунок, не завжди можна зайти і знайти інформацію про спожиту воду і про те, які рахунки там. Як в такій ситуації так, працювати? Дійсно, підприємство намагається бути, як зараз говориться, в тренді тих інформаційних новацій, тому що це зручно, це швидко. І на ваше зауваження, дійсно, є така проблема. Але я поясню, чому вона виникла. Коли уважно подивитись на рахунки, то там добавлена цифра перша 0. Тому, коли ви вводите прізвище, то перед особовим рахунком треба ще циферку 0. Це якщо ви проживаєте в місті Рівному, тому що Рівненський район, там відповідно цифра 1, Гощанський район, це відповідно цифра 2. Тобто, такий розподіл був відповідно введений до і ліцензійних вимог, тому що ми надаємо послуги не лише в Рівному. Це було систематизовано бази, синхронізовано, і для того, щоб інформація лягала в правильну базу, були додані ці цифри. Тому досить уважно треба підійти і запам'ятати, що додався лише один нулик на початку номеру особового рахунку по місту Рівному. Якщо... А сайт дійсно дозволяє як вносити показники лічильників, так і оплачувати через системи MasterCard, тобто з карточки. Крім того, Приватбанк в співпраці з нами надає можливість користуватися всім спектром електронних грошей. Тобто це є автоматичне перерахування комунальних платежів за воду, там, зарплатної карточки, це і бас-термінали, це і те саме Приват-24, тобто цілодобові можливість платежів. Тому розвиток саме інформаційного такого наповнення сайту ми ставимо як пріоритетний, тому що кожен день, кожен місяць ми бачимо, що кількість людей, які користуються, збільшується. Якщо говорити про сайт, то на ньому ж так само можна знайти інформацію про те, які тарифи на воду і водовідведення у інших містах нашої держави. І вони, скажу чесно, різняться. Сама переглянула. Чому така ситуація? Поясніть. Звичайно, тарифи в містах будуть відрізнятись. І розмір тарифу, тобто вартість послуги, залежить від конкретних місцевих умов, в яких працює підприємство. Наприклад, якщо взяти сусідні міста, Рівне і Житомир, то в місті Рівному вода із свердловин, в місті Житомир вода з поверхневого джерела. Тобто це різні витрати на підйом води, на очистку води і на подачу в мережу. Крім того, звичайно, впливає на вартість послуг. Наприклад, по місту Рівному це перекачка стоків на азот за 18 кілометрів. В інших містах, наприклад, в Луцьку, є власні очисні споруди, які знаходяться в межах міської території, які очищають 100% весь об'єм стоків. Тому розмір тарифу, тобто собівартість послуг, буде відрізнятись по кожному місту. І завдання в держави і в Національній комісії ставилось це сформувати єдиний підхід до формування тарифу. Тобто не один розмір для всіх, а єдиний підхід – в принципі, послуги одноманітні, і для цього була напрацьована нормативна база, і на сьогодні йде відпрацювання саме вже з ліцензіатами комісії. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому ви можете долучитися до розмови. Запитання до гостя студії приймають за телефоном 23 00 16. Якщо говорити про новації, то, знову ж таки, хочеться згадати ту інформацію, яка звучала і на каналах телебачення, і по радіо місцевому, про нові тарифи для власників приватних будинків, тобто тариф на полив. Чи змінилися розрахунки, чи почали домовласники активніше встановлювати засоби обліку води в літній період? Не можна говорити, що це новий тариф для власників, які мають присадибні ділянки або площі. Це лише було врегульовано рішенням обласної ради в травні 2012 року, що
ті споживачі, які проживають в приватному секторі, мають земельні ділянки або там поливні ділянки і не мають засобу обліку, їм були встановлені норми, тобто води на забезпечення господарських потреб, там, на помивку автомобілів, там, на утримання худоби чи на поливання присадибної ділянки. Масове встановлення лічильників, звичайно, було от минулого літа, в 2012 році. На сьогодні оснащеність приватного сектору засобами обліку сягає 86%. Тому можна говорити, що ще залишаються, звичайно, споживачі, але основна маса в своїй масі вже встановила засоби обліку, що дозволяє платити лише за те, що фактично спожито. Є досить, скажімо, категорія людей, які не встановили, це пільгові категорії, яким держава відшкодовує вартість послуг, тому там більш складніше, тому що вони не спішать ставити засоби обліку. Але, все-таки повторюсь, політика і завдання на підприємстві – це 100% облік. Якщо говорити про якість питної води, знову ж таки, у різних містах нашої країни вона різна. Яка якість питної води у Рівному? Я хочу запевнити рівнян, що якість води відповідає Санпіну, і ми прикладаємо всіх зусиль для того, щоб рівненська вода була найякісніша. Запорукою цьому є те, що вона вся з підземних горизонтів, і те, що будь-який аварій або порив на мережі, ми стараємося в той же день або в декілька годин відремонтувати для того, щоб зовнішні чинники не потрапляли до трубопроводів. І хочу сказати, що якість рівненської води знаходиться в надійних руках, вода є безпечною, придатною до вживання, без будь-яких додаткових затрат на різноманітні доочистки. І ще раз повторюю, що запорукою цьому саме є добування води з підземних горизонтів. Скажу так, що ми піднімаємо воду, у нас наймілкіша свердловина – це 27 метрів, і найглибша – це 730 метрів. Тобто на таких горизонтах ніякого забруднення води немає. Крім того, у нас діє три станції з незалізнення, де ми додатково очищуємо воду від заліза. На початку року йшла мова про те, що ваше підприємство закупило нові лічильники для обліку води на магістральних ділянках водопроводів, щоб контролювати і втрати, і реальне споживання. Що дали такі новації? Ми дійсно ще в грудні почали роботу, закупили 16 лічильників, але один з них відразу на двох трубопроводах можна було встановити. Тобто 17, ми виділили 17 зон. Це в першу чергу зони, які йдуть по напрямку руху водогону Горбаків-Рівне, і всі села, які врізані з цього водопроводу, вони на кожне село окремий облік. Тобто перед тим, як абонентська служба йде нараховувати, відповідні служби дають за місяць, скільки води подано саме на цей населений пункт. І вже коли ми аналізуємо, скільки нараховано, то ставиться задача все-таки знайти той баланс води, і вся вода, яка подана, вона повинна бути реалізована. На сьогодні, я ще раз повторюсь, виділено таких 17 зон, і ми працюємо далі для того, щоб саме місто Рівно також провести зонування. І я скажу, що навіть по цим сільським зонам ми за 8 місяців вже скоротили наші втрати на 7%. Тобто це, можливо, не так багато, як буде по місту Рівному, але це ті не комерційні втрати, в які, в принципі, повинні були бути реалізовані. А ми їх не донарахували. Тому ця робота щоденна, і зонування, і геоінформаційна система, тобто створення електронної карти мереж, вона саме направлена на те, щоб кожен кубометр води, який подається в певну зону населеного пункту, був облікований і був реалізований. Як ваше підприємство постачає воду населенню і забезпечує водовідведення? Як часто виникають проблеми через пориви труб? Зношені мережі і недобросовісні споживачі, які викидають у каналізаційні стоки будь-який непотріб, часто густо це
закінчується тим, що каналізаційні стоки виходять із ладу, і у підвала багатоповерхівок стоїть оцей весь бруд. Як ви вирішуєте такі проблеми? Звичайно, я не відкрию, скажімо, якогось секрету, що зношеність мереж значна. Тому що у нас 22% мереж, які потребують вже капітальної заміни. Тобто не ремонту, а саме капітальний замін. По деяким мікрорайонам міста навіть ще ми використовуємо так звані польські мережі, які доказали свою довговічність, які служать. Але, звичайно, що якщо сказати по мережам водовідведення, то головною проблемою в них є саме неправильна експлуатація, а по-простому це засміченість і викидання саме в систему каналізації і гігієнічних різних речей, і відходів від приготування їжі, що само по собі повинно бути виключене, тому що вона не призначена, ця система трубопроводів для цього. Тому хочу сказати, що якщо щодоби по аварійним випадкам по водопостачанню аварійні бригади виїжджають там двічі-тричі на добу в середньому, то по водовідведенню це 12-15 заявок саме по прочистці випусків з багатоповерхових будинків. І це є великою проблемою. І користуючись нагодою, також хотів би наголосити, що лише від сумлінності споживача, від правильної експлуатації, система буде працювати надійно, і в підвалах не буде збиратися цей бруд і стояти якісь сторонні запахи. Тому, по-перше, якщо таке є, то негайно треба повідомити диспетчерську службу, тому що на водоканалі є і засоби, і люди, і техніка, які це дуже швидко прочистять і відновлять роботоспособні системи. А по-друге, звичайно, бути обачнішим і не скидати в систему каналізації тих сторонніх предметів, які потім лише її засмічують. Натомість є претензії і до зливної каналізації. Під час злив, дощів вона засмічується, і у деяких районах міста утворюються просто озера. Автомобілі не можуть проїхати. Приміром, у центрі міста біля Майдану Незалежності, на Ювілейному і в інших містах. Звичайно, також погоджуюсь, що система відведення дощових стоків в місті Рівному є досить слушною, і вона, як то кажуть, на часі. Хочу сказати, що вся центральна частина міста – це загальносплавна система каналізації, і тобто всі дощові води потрапляють до господарсько-фекальної каналізації, і потім ми її перекачуємо на очисні споруди або на азот. Лише в північному районі була побудована роздільна система каналізації. І, звичайно, розвиток міста, забудова міста – не враховувала те, що при цьому необхідно адекватно змінювати і реконструювати мережі. І на сьогоднішній день зливову каналізацію експлуатує у нас міст Шев, тобто не Рівне облводоканал. І я знаю ту титанічну роботу, яку вони роблять, прочищаючи зливоприймачі, жироуловлювачі, які стоять. Але все-таки технологічно місто розвивається, а мережі, на жаль, залишилися ще на рівні кінця 80-х. Тобто на сьогодні можливо прийняття змін до законодавства, яка передбачає пайову участь, можливо буде даний поштовх, і коли будуть забудовуватись райони, то там буде будуватися роздільна система каналізації з усім необхідним обладнанням, з приймачами зливової води, з нормативними відстанями між каналізаційними колодязями, і тоді таких проблем не буде. Ми розуміємо, за якийсь короткий термін в старій забудові ми цього не усунемо. Але вся робота наша направлена, що ми чистимо для того, щоб звільняти трубопроводи від тих засорів, щоб вода швидко сходила. І ще одна проблема – це крадіжка люків, яка становить і небезпеку для рівнян, оскільки чимало випадків було, коли діти там і дорослі травмувалися, падаючи у відкриті каналізаційні чи водопровідні люки. Як ви вирішуєте ці питання? Крадіжки люків і експлуатація колодців – це
мабуть, найболючіша тема, тому що, ну, я скажу, що на балансі у Рівнеоблводоканалу знаходиться майже 12 тисяч колодців, тобто 12 тисяч люків, які потрібно щомісячно обійти, подивитись і привести до ладу. І, звичайно, що ми, ну, от, нових, повністю нових, ми 50, то й 60 в місяць повністю нових люків замінюємо. Частину накриваємо бетонними кришками, частину стараємось накрити. Але ця проблема є, і вона є із-за того, що, мабуть, якщо їх хтось краде, то, значить, їх можна десь здавати і отримувати від цього зиск. Поки не буде, скажімо, зруйнована система прийомки, то ці люки будуть красти. І тут, в першу чергу, повинна, я так думаю, і громада, і мешканці, наприклад, будинку, якщо тільки побачили, є телефони аварійної служби, телефони міліції, швиденько треба повідомити для того, щоб убезпечити. Тому що, звичайно, на жаль, є прикрі випадки, коли в відкриті колодці попадають і діти, і особи похилого віку. Тварини дуже часто потрапляють, і потім і МНС визволяє. Тому я хочу звернутися до рівнян, що про всі випадки, як тільки ви десь побачили відкритий люк, телефонуйте на диспетчерську службу. Якщо це буде люк або колись не водоканала, ми оперативно передамо на Укрпошту, вніше на Укртелеком або на Рівнетеплоенерго, які також експлуатують колодці, є люки. І ми вже спільно їх щоденько будемо накривати, щоб убезпечити, ну, від потрапляння туди в них. І, звичайно ж, якщо хтось, ви бачите, що хоче вкрасти, то це треба повідомляти також, щоб ми оперативно реагували. І ми їх замінюємо, можливо, не тими темпами, як нам хотілося, тому що ми також, повірте, несемо відповідальність за кожен такий випадок. Дякую вам за розмову. На жаль, час нашої програми вже вичерпано. Дякую всім за увагу. На все добре. До побачення. До побачення.